тоді не Поділля Центр називалося, а ХТБ. ХТБ, да. Хочу сказати, що з телебаченням в мене завжди були налагоджені добрі стосунки. Якось так склалося, що ми дружили, і завдяки телебаченню і я став відомою людиною, тому що якби не телебачення, то я би не був настільки відомим. А так показали по телебаченню, і вже йде по сьогодні, от люди згадують, зустрічаються, у мене навіть часто буває таке: «Добрий день, Василь Андрійович, добрий день», я так дивлюся, я вас не знаю, а ми вас по телевізору бачили. Приємно, що ж скажеш. Тому я вдячний тому, що є телебачення взагалі, особливо вдячний телебаченню нашому Хмельницькому, всьому колективу, з яким я завжди був і є, і залишаюся таким великим прихильником колективу телебачення, побажати успіхів і розвитку дальшого. І сказати, це не тільки сьогоднішнє, це майбутнє. Робіть цю добру справу, хай вам все вдається, хай Бог вам посилає благополуччя, щоб ви були здорові, щасливі, і їздили до нас, і знімали нас, а ми з задоволенням будемо вас приймати.